Повернулися. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Отже, ну ми продовжимо говорити про шанси Опри Вінфрі стати першою жінкою президентом США. Отже, пане Руслане, експерт-міжнародник, наших гостях. А як ви думаєте, яка буде політика та риторика Опри, якщо вона стане наступним президентом Об'єднаних Штатів? Так, щодо Росії. Ну, тому що, знаєте, є такі вагання, ну, що не припинить Росія цькувати Україну. По-перше, щодо шансів. Я думаю, шанси дуже високі у неї. І фактично перемога Опри – це буде повернення до сталої, усталеної політики Сполучених Штатів Америки. Це буде сенсація. Жінка, перша жінка президент Сполучених Штатів. І ще й темношкіра. Ну, пам'ятаєте, як Барак Обама став президентом? Для світу це був такий легкий шок. Приємний, для когось приємний, для когось ні, це інше. Але це було нове щось. Ну, я думаю, що шоку вже не буде, тому що в історії президентства вже є Барак Обама. Я думаю, що наступний крок буде також зроблений. Буде і жінка темношкіра, нічого страшного в цьому немає. Це велика демократія Сполучені Штати Америки. І якщо вона вибере це право, то фактично Америка повернеться до усталеної своєї зовнішньої політики, яку проводив Держдеп при Клінтон, я думаю. Це буде намагання налагодити з Росією співпрацю, але при тому по принципових питаннях, там, де Росія порушила міжнародне право, фактично не поступиться Сполучені Штати Америки, тому що вони як один з гарантів цього права міжнародного існування у всьому світі. Тому я думаю, що буде повернення просто до тої політики, яку проводив Держдеп при пані Клінтон. Тут ми зараз, до речі, на фото можемо бачити, так, одразу після виборів президента, коли Трампа оголосили, так, президент Сполучених Штатів, говорили, що наступною кандидаткою може бути не Гіларі Клінтон, а от якраз Мішель Обама, ну, побачимо. Промахнувся. Як мінімум, ми бачимо, що Барак Обама обрав собі хорошу компанію на цьому фото. Добре, давайте далі по новинах. Маємо новини ми і, які, знаєте, в історичній перспективі досі не відкриті всі запитання. Це новина, Женю, якраз з приводу літака Леха Качинського, так, делегація, яка летіла тоді ціла до комісія у Польщі вважає, ну, зробили висновки, що, ну, все ж таки були вибухи на крилах літака, в якому загинув Качинський та, ну, вся його, майже вся його команда. А Росія сказала, що, ну, ви все врете. Ну, детальніше можна буде почитати на сайті обозрівателя, так, з приводу цього, що дійсно вибух був внутрішній, в крилі літака. Ми пам'ятаємо ще, що на початку весни, здається, Польща анонсувала великий звіт по розслідуванню, тому що Росія таки передала частину з літака, яка була, зберігалася досі в Російській Федерації. Оця заява, наскільки вона може вплинути на розслідування цієї трагедії, це по-перше. А по-друге, наскільки зможе пролити світло на наслідки її, причини точніше? В принципі, це сигнал від світової спільноти. Це навіть не від Польщі, а від світової спільноти керівнику Росії, пану Путіну, що фактично маневр для нього зменшується міжнародний. А світова спільнота, кого ви маєте на увазі? Тому що це, знаєте, це так загально. Це наче і Україна, і Іран, там. Світова, знаєте, і Мексика. Світова спільнота – це ті країни, які, в принципі, входять в ООН і дотримуються міжнародних правил, які після Другої світової війни встановилися у нас, так би мовити. Тобто, фактично, Захід каже Путіну. Захід каже Путіну, що пан Путін, у лютому будуть прийняті санкції Сполученими Штатами Америки. Ми знаємо про те, що ви винні у катастрофі політичної еліти Польщі. Ми знаємо в тому, що ви збили, готується рішення судів у Нідерландах. MH17. Так. Ми знаємо, що ви зробили з MH17. Це сигнал до того, що якщо Путін не буде вживати заходів на вирішення того, що, про що прохає Захід, він матиме отакі наслідки. Він може опинитися у міжнародному суді просто. Угу. А чи може побоюватись Путіна з цього звіту, який анонсували польська влада?
Як він може відреагувати на це? Безперечно, він буде бравірувати, як то кажуть, да, казати, що це їх не стосується, що Росія тоді вийде з усіх міжнародних структур, в тому числі там, і які можуть якось впливати на суверенітет Росії. Безперечно, це вона може зробити. Але ці рішення, які будуть прийняті міжнародною спільнотою, вони не мають терміна дії. Угу. Він буде все одно покараний таким чином чи іншим чином. Слухайте, можливо ізоляція Путіна? Адже ми ж знаємо, що зараз, наприклад, санкції накладають на Росію як державу, на оточення Путіна. Але сам президент в силу статусу, якось ми не бачили ще такого, щоб були обкладалися санкціями. Дійсно, такого не було. Чому? Тому що, фактично, якщо ви накладаєте на діючого президента санкції, ви обмежуєте діалог. Тобто все, ви закриваєте справу, вам нічого робити. Ви не можете наступний крок зробити у перемовинах, в розвитку чи в регулювання цього конфлікту. Тому будуть тримати до останнього. Якраз діалог все-таки підтримуватиметься з Путіним, але йому дають такі сигнали, щоб він розумів, що може для нього, які можуть бути наслідки. Mm-hmm. От. Головна ідея, так, я з вами повністю погоджуюсь, що головна ідея виокремити Путіна і його оточення найближче, ізолювати, відірвати від оцю зв'язку між народом Росії і елітою, да, будь-яким чином. І ми бачимо, що якраз Путін розуміє це і вживає кроків на те, щоб показати, що єдність керівництва Росії з народом, об'єднатися перед обличчям, так мовити, зовнішньої загрози, що хочуть у нас відібрати надра там під різними прапорами там. Спасибі, пане Руслане. Експерт-міжнародник Руслан Осипенко був в нашій студії. Ми рухаємося далі. Після невеликої перерви повернемося.